У Маріуполі триває реконструкція площі Миру та Свободи. Роботи розпочали наприкінці минулого року. Завершити планують цьогоріч в вересні до Дня міста. Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко. 6 днів на тиждень над створенням нової площі працюють понад 70 людей. Задіяно 7 одиниць техніки. Роботи виконуються по устройству дорожок, тротуаров, прокладки подземных линий, магистралей. Предусматривается устройство самого длинного фонтана в Европе, арочного пешеходного. То есть он будет иметь, он уже построен, на 100% выполнены строительные работы. На данный момент он законсервирован, длиной он 36 метров. Це багатофункціональна адмінбудівля. Вона включає в себе сцену у майже 400 квадратів та трибуну для глядачів. У її цокольному приміщенні проєктом передбачено вбиральні та фуд-зону. Огромна концепція, яка буде совміщати ресторани, кафе з всього світу. За словами фахівця, на площі встановлять також 25 електричних опор із скульптурами голубів. Кожен голуб буде символізувати з собою регіон України, тобто це 24 області і Крим. В даних птицях будуть встановлюватися в кожен лазерний проєктор, акустичні фонарі, які будуть створювати різні ефекти. І в момент, і в цих птицях у нас закладається шоу. Будуть в штатному режимі працювати такий додаток із 19 дельфінами. Можна буде створити свого авторського дельфіна у доданку мобільному телефоні та випустити на плавати по площі Миру та Свободи. Проєкт включає в себе зелену зону. Наразі тут вже висадили близько півсотні дерев та кущів. Магнолії у нас висаджені. Тюльпанові дерев'я, мамонтові дерев'я, боярышник два вида, полускарлет і кар'єрі. Висаджені глядічі, висаджені сакури штамбові. За словами екологині, наступного тижня тут висадять близько 400 троянд. Також на території зеленої зони планують створити дитячий майданчик. Елементи для нього очікують зі Швеції та США. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.